Галина Сорочинська годує грудьми донечку Маргаритку. Їй лише 3 тижні. Жінка розповідає, старшого сина годувала 2 роки. Жодна суміш не зможе замінити користь від маминого молока. Тому франківка націлена на довготривале вигодовування донечки. Мамине молоко, воно виробляється спеціально для моєї дитини, а суміш вона виготовлена з розрахуванням усіх дітей і повністю за своїм складом вона не може замінити материнське молоко. І дитина відчуває тепло, мамину любов, мамину ласку. В обласній дитячій клінічній лікарні вже 17 років функціонує кабінет підтримки грудного вигодовування «Криниця». Завідувачка кабінетом Оксана Горішна розповідає, що не всі пацієнти є прихильниками грудного вигодовування. Інколи жінок доводиться переконувати. Деякі батьки не хочуть, вони бояться годувати грудьми, вони бояться за свою фігуру, вони бояться за свій бізнес. Ми їм говоримо, що здоров'я дітей залежить від грудного вигодовування. Це є фундамент, як я вже казала, це є фундамент на ціле життя. Грудне вигодовування має починатися одразу після народження та бути основним джерелом харчування дитини до 6 місяців, розповідає заступниця медичного директора з лікувальної та неонатальної роботи обласної дитячої лікарні Лідія Матвіїв. Медик каже, що минулого року у їхньому закладі кожна 4-та жінка годувала дитину першого півріччя життя виключно грудним молоком. Я думаю, що цей показник має ще резерв, куди зростати, ми, зрештою, прагнемо до цього. А щодо статистики обласної, то у нас понад 30% дітей першого року життя знаходяться виключно в першому півріччі життя на грудному вигодовуванні. Олександра Берчак, Юрій Надольський. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.